Шквал запитань, просто я думаю, я вас дуже прошу. Коротко. Бліц. Тому що ми не вийдемо з вами звідси. Коли Юрій Євгеніч Рибчинський приїхав в один городок, його обступили mm -hmm. діти, говорять: ми в чому ваші вірші в школі. Ми ж вас знаємо, ви Юрій Рибчинський. Він uh -huh. уже розсвевся говорить: діти, ну, що ви хочете тоді мені сказати, яке побажання. І діти сказали. Пишіть, будь ласка, коротше. <риклад> так, подожди, це тот самый Рыбчинский, который не Шухевич. <риклад> да, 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 да. Если следовать логике Соловьева.